Формадол – таблетки від головного болю. Зараз будемо говорити про ситуацію в тимчасово окупованому Криму. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ, ну і ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. З нами на зв'язку член Меджлісу кримсько-татарського народу і голова кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Ескендер, ага, вітаю в ефірі, селям алейкум, слава Україні. Героям слава, алейкум селям, доброго ранку всім. Кримський міст, так званий, чи Керченський міст, президент Зеленський назвав його законною військовою ціллю, і ця ціль має бути нейтралізованою. Власне, після вибуху там рух цим мостом теж знову перекривали. От за ті кілька днів, що минули, чи відомо вам, як змінилася ситуація, чи так само активно намагаються втікати звідти ті, хто приїхав повідпочивати, і, власне, що з цим відбувається? Ну, на сьогоднішній ранок надають інформацію, що там з боку Керчі до Тамані через Кримський мост ніяких пробок немає. Тобто вони намагаються надати інформацію, що все добре. Але що стосується руйнування цього мосту, то в першу чергу я хочу підтримати позицію президента України, тому що дійсно це незаконно побудована споруда, і вона порушує всі міжнародні норми. А з іншого боку, це дійсно важливий для Російської Федерації такий логістичний, ну, скажімо так, шматок, який постачає зброю на територію Криму і робить з Криму такий воєнний хаб. Тому от дійсно цей міст треба знищувати. Що стосується ситуації взагалі з цим мостом, то хочу надати декілька таких важливих, на мій погляд, ситуацій, що стосується того мосту. Ну, по-перше, чому вони надають інформацію, що немає пробок, тому що вони намагаються використовувати альтернативні шляхи, тобто паромні переправи. І хочу нагадати, що паромні переправи у них не постійно працюють. І вони, не зважаючи на те, що вони залучили до паромної переправи 7 паромів та 2 великих десантних корабля, а також там Севастополя ще один намагаються перебросити туди. Але там постійно штормить, і тому не завжди відпрацьовують ці пароми. Ну і міст працює тільки на рівні такого реверсивного шляху, тобто проходять автівки з одного боку, потім з іншого боку, і це займає багато часу. Що стосується самого мосту, то там якраз таки після цих останніх вибухів їм треба як мінімум до жовтня і листопада, щоб відремонтувати цей міст. Ну і треба вкласти багато грошей. Тобто, за даними прем'єр-міністра Російської Федерації, спочатку вони говорили там понад 600 мільйонів, зараз вони вже говорять 1 мільярд 300 мільйонів рублів. Ну і також я хочу сказати про те, що в порівнянні з 2022 роком вартість становиться дорожче, тому що будівельні матеріали зростають. Це говорить про те, що дійсно, скажімо, санкції, які є, вони працюють. Ну і, власне, курс російської валюти останнім часом демонструє позитивні такі тенденції, коли уже до соточки доходить євро, коли понад 92 торгується російський рубль. Власне, давайте тепер до інших подій, які сталися. От напередодні удари були по військовій інфраструктурі, значить, Красногвардійський район, там атака безпілотників, значить, військовий аеродром, я так розумію, колишній, який використовував зараз як місце накопичення військової техніки. Там же про
склад боєприпасів, який почав детонацію. Нафтобаза безпосередньо біля залізничної станції і навіть зупинка роботи залізниці. Оці такі, ну от, багато різних таких штук, якщо пригадати там попередні дні теж, то на сході Криму, то на заході Криму щось вибухало, великий арсенал, там скільки, 2 доби майже вибухи чутно було і знову відселяли людей. Як до цього, як про це пишуть кримчани, бо, наскільки я розумію, Крючков навіть почав погрожувати, що ФСБ має зайнятися тими, хто там публікує і розказує щось про вибухи. Як це сприймається, чи пишуть про це? Ну, дійсно, що стосується от останнього питання, дійсно, не тільки Кличков і сам гауляйтер Аксьонов постійно звертаються до всіх, щоб не говорили, де і що вибухають, для того, щоб, ну, я думаю, щоб скрити цю інформацію, щоб повідомляли про тих, хто знімає і публікує в соціальних мережах. І тут якраз таки я хочу сказати про наступне. Ну, якщо ми говоримо про ці вибухи, які відбулися в Старому Криму, в Київському районі, то вибухи були там і раніше, але ми бачимо, що от за останні вибухи вони дійсно були, скажімо так, в точку, тому що дійсно понад 2 діб ці вибухи продовжувалися, і там вони евакуйовували, ну, вони заявляли з 4 населених пунктів, насправді вони з 5 населених пунктів евакуйовували людей. Ну і в інформаційному плані вони в своїх засобах масової інформації надавали інформацію, що це не БПЛА, не ракета, а це халатне відношення. Тобто, що хтось покурив у недозволеному місці. Так, дійсно, от мене вчора, позавчора підтвердили наші люди, що в засобах масової інформації вони намагаються надати інформацію, що це не вплив українців або там партизан, це просто, ну, така от покурівлення там, да, скажімо так. Що стосується цих вибухів, і це дійсно підтверджує, що там були взриви, вибухи іменно на таких от складах. І нас також попереджали, що там більш велика концентрація і особистого складу, і там велика концентрація постійно привозять автівки, там якусь зброю. Що стосується ситуації вчорашньої, то дійсно там ви перечислили всі ці об'єкти, і там важливо, що іменно в цьому регіоні якраз таки там є розвілка залізниці, тобто вона йде і в бік там Євпаторії, йде в бік Сімферополю, і та ветка, та гілка, яка йде на Джанкой. Тобто ми бачимо, що таким чином руйнується повністю оця логістика, і дійсно були затримання перевезення там потягів в цьому напрямі. І дійсно, в будь-якому випадку, навіть напрямок, якщо ми говоримо залізничний шлях, то він все одно йде через Октябрське, потім на Красногвардійське, потім йде в тому числі і на схід у Криму. Що стосується самих аеродрому, то в часи Радянського Союзу там дійсно був такий от великий аеродром, який, ну, стратегічно важливий такий об'єкт. В українські часи на нього не сприймали ніякого такого, от, скажімо, з точки зору військової там зв'язкових цілей, не звертали велику увагу, тому що Україна не планувала ні з ким воювати, ні будувала або не ремонтувала військові об'єкти. Після захоплення Криму з 2014 року ми неодноразово говорили про те, що вони дійсно, скажімо, реставрують
старі отакі військові об'єкти. Ну, наприклад, це і вертольотний завод в Євпаторії. Це і, скажімо, ці аеродроми, які використовувалися в радянські часи. А я повторюю, що коли ми займалися ще розвитком Криму, то дійсно на території Криму отаких маленьких, скажімо, таких аеродромів, таких майданчиків до 1000 штук. Тобто отут вони кожну таку намагаються використовувати такий кожний майданчик для того, щоб атакувати Україну. І дійсно вони атакують. От, наприклад, сьогодні вночі також були вибухи в Джанкої, але ці вибухи були більше не вибухи, а більше атака була українських міст. Я думаю, що в першу чергу це якраз вони атакували і Одесу. Також Одесу атакували із Севастополя. Тобто такі вдари, які були вчора, вони дуже важливі. І дійсно вчора також вони в зоні 5 кілометрів вони почали евакуювати людей. Тобто це говорить про те, що також був удар в точку. І я думаю, що це дуже важливо для того, щоб контрнаступ Збройних сил України був ефективним, тому що дійсно ці, скажімо, склади зброї російської, вони знищуються сьогодні дуже так активно в Криму. Ну так, якщо вирішили евакуйовувати в 5-кілометровій зоні всіх цивільних мешканців, то це значить, що там може вибухати і навіть на землі вибухати чи там відстрілюватись щось таке, що потенційно може зашкодити людям у 5-кілометровій зоні. А скільки це людей приблизно? Там же ж, ну там невеличкі населені пункти, наскільки я пам'ятаю чи там собі уявляю. Ви знаєте краще. Ну це може бути знову там 2000 людей чи, як потім з'ясувалося, приблизно 400 згодились на ту евакуацію. Чи це 20 тисяч? От що це може бути? Ну, в першу чергу, що стосується кількості людей, поки що вони офіційно не надають інформацію, але там є інформація про те, що якоби були госпіталізовані 12 громадян. Що стосується самих людей, то є люди, які просто не хочуть від'їжджати з своїх домівок, тому що не довіряють і побоюються того, що під евакуацією вони можуть стовкнутися з іншими проблемами, або там з якимось там мародерством, або побоюються того, що потім вони не зможуть повернутися. Деякі люди від'їжджають самі до своїх родичів, тобто у кого є автівка і можливості. Ну, що стосується населеного пункту, то найбільш таке велике містечко, скажімо так, яке розташоване неподалік від цього, на даній території, це саме селище Октябрське. Тобто Октябрське населення там більш 10 тисяч осіб. Зараз я точно не можу сказати скільки. Там є ближайші населені пункти, це більше ніж 5 кілометрів. Там є і Амурське село, і інше. Тому я думаю, що ці люди, які, чули ці вибухи, а дійсно вибухи були настільки потужними, що вони відчувалися і в Нижньогірському районі, а це, наприклад, там десь кілометрів 70-60 від Октябрського. Далі були чутні вибухи в Джанкої. Тобто це десь кілометрів 40-50, і самому Красногвардійському. Тобто я хочу сказати про те, що
люди по-різному відносяться до цього, тому що у когось є своє майно і... Не те, що у когось є своє майно. Люди намагаються, побоюються залишати своє майно, скажімо так. Ну так, тому що сусіди або самі ж російські вояки спокійно можуть це розмародерити. Армія мародерів – це якраз про російську армію. Тобто на кого залишив це охороняти, ті ж можуть і розтягнути. А, власне, було ж попередження від Головного управління розвідки України для кримчан, що дуже небезпечно перебувати поруч з військовими об'єктами. Ви сказали, що у таких малюсіньких аеродромів, наприклад, по Криму колись було там до 1000 штук і подібних об'єктів. Росіяни їх всіх активно використовують. От наскільки вже в соцмережах, в пабліках оця зв'язка, що якщо ти поруч з військовим об'єктом, то ти у небезпеці можеш бути, можеш опинитися, і що, можливо, краще, щоб не було тут російських військових об'єктів. От є вже такий трек, от є така тенденція? Я би сказав, що є інша тенденція, коли, скажімо, більше спрацьовує сарафанне радіо, тобто коли намагаються один одному надавати інформацію за старим засобом, як це було до інтернету і інших мереж. Тому що люди побоюються писати відкритою про все це, тому що тут починається потім притягнення або там штрафують, починають там шукати якісь то, що дискредитує російську армію, тому що вони активно в інформаційному плані намагаються надавати інформацію, що Збройні сили Російської Федерації дуже потужно, вони їх захистять. І, кстати, я хочу сказати, що є різні люди, які по-різному сприймають всі ці процеси. Якщо ми візьмемо наших співвітчизників, то вони... з одного боку побоюються, з іншого боку вони радіють, тому що дійсно вони починають більше розуміти, що Україна приближує той день, коли буде Крим звільнений. А що стосується таких проросійських або самих російських громадян, які мешкають, на жаль, я хочу сказати, що вони до них як-то не доходять, вони не починають сприймати те, що це дійсно війна. Вони говорять, що треба, щоб і колаборанти в тому числі. Вони говорять, що треба бомбардувати Верховну Раду України, бомбардувати весь Київ, і все буде добре. Тобто нам треба там атакувати, і Збройні сили Російської Федерації, вони потужні, вони це зроблять. Тобто ми бачимо, що ця пропаганда, яка постійно діє в Криму, і з іншого боку ці росіяни, які скажімо, хворі, я би сказав би, дійсно за всі ці десятиріччя, яка діє на них пропаганда Російської Федерації, тобто вони не бачать, той загрози як для себе, і не бачать той загрози, і не розуміють, що російська армія несе жах. Російська армія вбиває мирних громадян. Вони говорять, що у них там у російської армії точечна зброя, і вони зможуть все це виправити. Міфи про російську армію на деяку частину населення Криму все ще працюють. Слухайте, хотів з вами обговорити ще одну цікаву параною. Я так це називаю, але це моє оціночне судження. Андрій Цеплієнко, український журналіст, пише, що ФСБшники підозрюють співробітників оцього Кримського чи Керченського мосту в тому, що вони працюють на українські спецслужби, активно викликають їх на допити і наполегливо рекомендують доносити на тих, кого вони вважають нелояльними до окупаційної влади. Оця нова історія знайти нову, я не знаю, як це називається, касту чи групу потенційних зрадників, що ви про це знаєте?
Ну, в першу чергу, щоб говорити про те, що вони, скажімо, підозрюють цих чи інших людей, ну, в першу чергу, мабуть, треба почати з того, яка от така от система, да, в самої Росії. Тобто, вони для того, щоб продемонструвати і зробити от так званий слідчий комітет, зробити там додаткову зірочку на погони, вони починають масово проводити обшуки, масово проводити там шукати в кожному, скажімо, ту чи іншу, то чи іншого там диверсанта, скажімо так, і вони починають в тому числі приміняти і, скажімо, там силові методи, в тому числі катування. І на протязі усіх цих от 9 років ми зіштовхнулися от з цими їх діями, коли вони можуть обвинувачувати в тому числі цих людей, які не мають до цього відношень. Тому це факт, то що були вибухи на Кримському мосту, і тому вони дійсно з кого треба починати? Треба починати і шукати, скажімо, ворогів, в першу чергу, серед тих, хто працює на цьому Кримському мосту. І тому вони почали активно проводити от всі ці, скажімо, допити, там, опроси, можна і так сказати. Тобто, таким чином тиснуть на людей, щоб ці люди один на одного почали потім надавати показання. Тобто, от таким чином, це їх система, вони так працюють. Вони так працюють, це цікаво, до речі, така мотивація, що, ну, по суті, тим людям, так званим, які працюють в слідчому комітеті, їм тоді вигідно, щоб щось ставалося, щось вибухало, бо тоді вони одразу біжуть це розслідувати в лапках, призначають винних, отримують собі зірочки на погони і додаткових об'єктів, які потім можуть писати доноси на своїх же співгромадян. Цікава історія. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Шановні, з нами на зв'язку був член Меджлісу кримсько-татарського народу і голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Власне, говорили про тимчасово окупований Кримський півострів, про те, що там вибухало, от, зокрема, напередодні відселення 5-кілометрової зони і вибухи, які було чутно десь за 40, а десь за 60 кілометрів. Це яка сумна новина, отак ми це можемо прокоментувати. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Далі зустрічайте Власту Лазур. Я ж з вами побачуся завтра о 8 ранку. Наша трансляція продовжується, ефір продовжується. Ми щодня виробляємо 12 годин унікального інформаційного контенту. Залишайтесь з Радіо НВ. До завтра. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.